у тому, що дехто перекладає відповідальність саме на новий менеджмент НСТУ і, власне, неефективну діяльність у цьому процесі. Можливо, це пов'язано з тим, що коли люди приходять на високі посади в країні, вони призначають тих людей, хто некомпетентні у вирішенні багатьох питань. Головне, щоб це не була остання, точніше, не була і далі було проблем. У нас таких, як були з Євробаченням, що було їх менше, але подій було багато. Проблем менше. Звичайно, але окрім Євробачення, на нас, і вірніше, на вас, шановні телеглядачі, чекає аналіз інших подій, не менш цікавих. Давайте все ж таки згодом буквально за мить переглянемо дайджест, але все ж таки ми представимо ту людину, з якою будемо аналізувати і слухати. Олег Осуховський. Вітаю вас. Партія «Свобода». Вітаємо, пане Олеже. України, фракція. Позафракційний, так? Отож, фракція буде в наступному парламенті. О, правильно. Отож, за мить зустрінемось дайджест основних подій. Допуск іноземних військ на навчання в Україну, продовження роботи ТСК щодо розслідування вбивства Катерини Гандзюк, внесення змін до законів стосовно трансплантації та початок розгляду мовного закону. Цими та іншими рішеннями відзначилася робота Верховної Ради цього тижня. Водночас народні обранці провалили закони про боротьбу з хостелами в багатоповерхівках та про освітні пільги для дітей, позбавлених батьківського піклування. Крім того, не схвалили закон про медіацію. Конституційний суд опублікував рішення, яким визнав неконституційною статтю про незаконне збагачення. Відповідно до рішення, стаття не відповідає вимогам чіткості, точності й однозначності. Не узгоджується з презумпцією невинуватості. Тепер НАБУ закриє всі провадження щодо незаконного збагачення. Наразі детективи розслідують 65 справ, в яких йдеться про більше півмільярда гривень незаконних статків. З 1 березня в Україні розпочалося підвищення пенсій. У результаті індексації виплати мають зрости в середньому на 255 гривень. Підвищення чекає на понад 10 мільйонів пенсіонерів. Зокрема, ті, у кого мінімальна пенсія та є повний страховий стаж, отримують одноразові виплати по 2410 гривень. Їх здійснюватимуть у березні та квітні двома частинами. Телеканал NewsOne виграв суд проти Lanet. Провайдера зобов'язали повернути NewsOne в кабельну мережу. Згідно з рішенням суду, Lanet зобов'язаний виконувати пункти договору з телеканалом NewsOne на умовах, визначених сторонами до закінчення строку дії документа. Україна не їде на Євробачення. У нас в відборі перемогла співачка Марув, проте не підписала угоду з мовником. Freedom, Jazz та Казка, які посіли друге і третє місця, також відмовилися представляти Україну. Тож НСТУ відмовилася від участі України в конкурсі Євробачення 2019. Отакі події чекають наш аналіз, вони все ж таки цікаві, але зверніть увагу, цей тиждень позначився неоднозначними заявами окремих кандидатів у президенти. Зокрема, давайте не будемо вже приховувати, врешті один з кандидатів, а це пан Зеленський, заявив, що, мовляв... З кандидатів фаворитів, тому цікаво, так, да. Заявив про те, що є цікава ідея, як боротися з корупцією. Ми її таким чином сфокусували в нашому запитанні. Чи ефективна пропозиція доносити на корупціонерів за винагороду? І це ніби буде сприяти поборенню корупції в Україні. Та взагалі він презентує цей варіант як один із виняткових і найефективніших. Якщо так, 0820-50-21, якщо ні, 0820-50-22. Але, чесно кажучи, ця ідея належить не йому. Ця ідея належить багатьом розвиненим демократіям, де так звана ситуація зі стуком, як колись казали в Радянському Союзі, мала якийсь певний ефект. Отож, реагуйте, будь ласка, якщо так, 0820-50-21, якщо ні, 0820-50-22. Олеже, а ви схильні до якої тези? Яка вам ближче? Чи у вас свій якийсь певний ексклюзивний варіант є? Да. Що скаже «Свобода»? Ну, ясно, що коли корупціонер дає хабар, і, відповідно, ця людина заявляє про це, ну, це є позитивно, і таким чином правоохоронні органи і антикорупційні органи мають реагувати. Але і... по українському законодавству відповідальність несе не тільки той, хто бере, але той, хто й дає. Ну, відповідно, як є, бо є, наприклад, є провокування хабаря. Ну, якщо якщо, наприклад, чиновник є доброчесний, відповідно, він тоді не бере того хабаря і нема тоді проблем. Ну, тут проблема не тільки в тому, чи потрібно це робити, чи не потрібно, а чи взагалі в наших умовах це зможе подолати корупцію. Можливо, це, ну, знаєте, такий ложна мішень, як то кажуть. Можна так? Спекуляція. Можливо, це навпаки нас віддаляє від ефективної боротьби з корупцією. В наших умовах можна подолати корупцію, коли не буде от цієї системи влади, яка
з часів ще Радянського Союзу, потім зараз вже за незалежної України. От, власне, це п'ята корумпована колона, так? Ну, чому, наприклад, ми створювали антикорупційні органи? Тобто я був співавтором законопроєктів і за підтримки наших міжнародних партнерів. Тому що ми зламали цю систему, антикорупційні органи створені, ту систему п'ятої колони. Але, бачите, вона, система є сильнішою, і вона зламала, по суті, антикорупційні органи, частково дискредитувала, коли вони між собою почали сваритися, і, відповідно, нема цієї ефективної роботи. А ось, коли ви кажете, система корупційна, яка зламала, а Конституційний суд, який прийняв рішення про, ну, так зване незаконне збагачення, відмінив статтю про незаконне збагачення, а як тут цю ситуацію проаналізувати? Слухайте, да? І дати оцінку? Послухайте, а це судді Конституційного суду, це і є системні люди, які, ну ви знаєте, що частину там надає президент, частину там з'їзд суддів і частину Верховна Рада України. Відповідно, ще до речі, щоб ви розуміли, багато суддів працює з часів режиму Януковича. По суті, ну, так добре, розуміло. Так, що судді режиму Януковича. А як ви думали, які вони рішення приймуть? Ні, ні, ну хорошо, добре. Скасують статтю про незаконне збагачення. Проблема, очевидно, не в суддях, якщо і не в Конституційному суді, якщо були судді режиму Януковича, тепер судді іншого режиму. Ні, а як сформувати? Ні, ті самі залишилися. А як сформувати тоді Конституційний суд, який би був незалежний від режиму, або би залежний від закону? Як сформувати? Да. Ну, треба цю владу перезавантажити. І що, і тоді влада своїх призначить? Треба обрати державних, ідейних державників, так, які прийдуть до влади, Верховній Раді, президент, який захоче просто зламати ту корумповану систему. Повірте мені, тоді і Конституційний суд запрацює, і антикорупційні органи, і правоохоронні органи, і судова система запрацює. Але тільки це має бути бажання. Але такого бажання ми не бачимо. Будьте ласкаві, але от дайте відповідь на таке питання. Ми пам'ятаємо, коли був прийнятий антикорупційний пакет законів, практично після цього прийняття, і це не є секретом, це можна проглянути хронологію наших ефірів, до нас приїжджали поважні народні депутати, політики, тобто знані відомі юристи, які вже тоді говорили про проблемність цієї статті. Яскраво пам'ятаю, у нас був колишній генеральний прокурор пан Ярема, Віталій Ярема. Він, зокрема, говорив про те, що взагалі до цієї статті треба обережно ставитись, бо вона є незаконною. Там є серйозна проблема в плані презумпції невинності. Відповідно, людина нібито повинна сама доводити своє незаконне збагачення. А за логікою речей, відповідні органи повинні довести звинуваченому, власне, його... Ну, а, до речі, є і контраргумент, що щодо чиновників, які оплачуються з бюджету, тобто з грошей платників податків, тобто з суспільства, до них не діє презумпція невиновності або невинуватості. Навпаки, діє презумпція винуватості. Тому що він чиновник, він не звичайний громадянин, який живе там на свої доходи. Так, не за рахунок державного бюджету, він навпаки платить бюджет. А якщо чиновник живе за рахунок державного бюджету і є відповідні підозри, що він незаконно збагатився, то тут уже презумпція невинуватості, вона не діє, навпаки. Абсолютно правильне уточнення, але я хотів би все-таки завершити думку. Так от, постає питання, зараз про це говорять, а мовляв, це свідомо зроблено? Можливо, Міністерство юстиції чи відповідне управління адміністрації президента, яке подавало цей варіант, недосконало юридичний бік медалі вивчило? Зараз, тут дуже важливий момент, зараз Олег буде відповідати. Дивіться, якщо діє презумпція винуватості чиновників, буде менше охочих лізти на державні посади, збагачуватися. Тому що йому потрібно довести. А якщо презумпція невиновності, він як звичайний громадянин, то, зрозуміло, в нього менше буде кримінальної відповідальності за це збагачення. Будуть лізти в політику, на державну службу, для того, щоб збагачуватися. І тоді ні про яких ідейних політиків, про які каже пан Олег і його політична сила. То, знаєте, мови вже не буде йти, тому що там будуть сидіти тільки ті, хто хоче заробляти на державі. То так, да. Знаєте, як, наприклад, якщо буде реально знята депутатська недоторканність, так, відповідно, тоді буде менше бажаючих йти народні депутати і ховатися за депутатською недоторканністю. Така сама і зараз ситуація, але що ми зараз маємо? Ми зараз маємо, наприклад, зараз антикорупційна прокуратура закриє, по
по суті, справа проти 65 чиновників, зокрема народних депутатів. Ми зараз будемо мати проблеми знову ж таки з нашими партнерами Європейським Союзом і з тим самим Міжнародним валютним фондом. Тобто, якщо тоді ми проголосували, відповідно, ми завдяки цьому, зокрема, підписали асоціацію, безвізовий режим маємо. Відповідно, навіщо зараз було знімати? Тим більше, що зараз буде багато піару, можливо, навіть президент подасть ту саму статтю, але невідомо, чи будуть голоси. Якщо ви, а голоси швидше за все не буде, тому що там і підписалися і представники блоку Петра Порошенка, і Народного фронту, і Воля народу, і Відродження, і Опозиційний блок. Швидше голосів не буде на цю правку, щоб її відновити. Просто ні, ну тут проблема не в піарі. Я не думаю, що тут хтось говорив про те, що нібито це команда президента зробила для того, щоб потім внести свій законопроект. Це я маю на увазі, коли зараз ця буде вже нова правка, ця сама про незаконне збагачення вноситися, то можливо тоді буде піар. Ну, я думаю, невідомо, чи будуть голоси за її. Це правда. Я думаю, що тут піар такий у нас люди, коли боротьба з корупцією, у них піар тоді досягає мети, коли вони бачать, що когось посадили. Це називається посади корупціонера. А якщо новий закон внесли з якоюсь новою поправкою, це для людей виглядає як навпаки, якась імітація і махінація для того, щоб не боротися з корупцією. Панове, а будьте ласкаві, поясніть історію такого. Зараз, наскільки я знаю, там йдеться про 65 і 105 проваджень, да? 65 справ, які доводять логічного завершення проти антикорупціонерів. Стаття випадає, тобто вона нівельована. Ці люди амністовані. Тобто далі проводити розслідування неможливо. Але ці 65, власне, справ, які вже логічно завершення підходять, це резонансні справи. Там фігурують відомі політики чи там чиновники, які так чи інакше прив'язані до певних політичних сил. І поки їх... А що з ними робити? Віталія, тут дуже важливо. Поки що їх прикривала нинішня влада. Ага. Нинішній режим. Так, тому що скільки там йде вже років, деякі, не будемо говорити сьогодні про прізвища, а скільки років йде ця резонанс справи? Деякі з 16-го року, деякі з 17-го року, так, уже по 3 роки йде, тягнуться ці справи, так? Відповідно, можливо, цю статтю відмінили, так, як неконституційну, тому що розуміють, що може влада поміняється. Нова влада не буде прикривати цих людей, які... Ясно, що ті всі кримінальні справи будуть закриті, а якщо ми відновимо ту правку, знову ж таки проголосуємо, то тоді вже по-новому будуть розслідуватися, там доводити в судах. Тобто процес піде з самого початку. Тобто ці справи не реінкарнуються після нової статті? Ні, це треба знову внести новий закон. Якщо так і залишиться, то ніякі слідчі не зможуть довести незаконність збагачення. Це скільки потрібно слідчих? Які потрібно слідчі органи? Так, щоб вони до кожного чиновника, яких в нас скільки в країні? Десь біля 1700? Так, якщо не більше, доводити по кожному, що він незаконно збагатився. Тим більше, що чиновник вже теж не дурак, він же все переоформив там на рідних. Це треба всю генеалогію, так, і всіх родичів виявити. Так, це може зробити слідчий чи ні? Так, як раніше можна було довести, то вже зараз абсолютно принаймні по тих 65 справах будуть замети. Ноль, абсолютно логічно, але скажіть. Ні, знаєш, Віталій, все дуже, тут знаєш, що ми цинізм. Тому що тут прокривається Конституція. Що в Конституції записано право, презумпція невинуватості для звичайного громадянина, правильно? Для звичайного громадянина. Але в кодексах, адміністративних кодексах, в законах про державну службу, там інше виписано. І я би так сказав, презумпція винуватості щодо державного чиновника, щодо незаконного збагачування, це є форма презумпції невинуватості звичайного громадянина, тому що це в інтересах звичайного громадянина, коли йде боротьба з корупцією. Але зверніть увагу, от чи ефективна пропозиція доносити на корупціонерів за винагороду? Так, 0820-50-21, ні, 0820-50-22. Будь ласка, голосуйте, але як це може взагалі виглядати? Тобто буде створений орган, на рахунок якого будуть переведені великі кошти, і людина, яка знає про якісь кримінальні процеси або якісь схеми, приходить, я кажу корупційного гатунку, подає інформацію, яка перевіряється, потім хтось оцінює, скільки коштує ця інформація, чи, власне, його залишають у певну долю чи шмат. Долю 10% від вилученого цього корупційного майна чи грошей. Відповідно, тут ми не можемо зараз оцінювати. Ясно, що можливо, це будуть, наприклад, як зараз ті самі журналісти гроші, так? Вони
по суті, розкрили ту корупційну схему в «Укроборонпромі». Можливо, так будуть, так само люди будуть розслідувати і доводити до антикорупційних органів, і вони вже будуть притягувати. А політичний напал, ви знаєте, що є чисті на руку політики, трошки там, можливо, вони існують десь в уяві багатьох, але так чи інакше, в основному дивляться негативно на той політичний естеблішмент. А політична мотивація, можливо, хтось буде брехати, давати недостовірну інформацію, а це зайвий раз напружує всі органи, які будуть перевіряти цю інформацію. Тобто використовувати в політичній мотивації. Ну, ми вже мали такі прецеденти, ну, пам'ятаєте, з тим самим Розенблатом, так, коли агент Катерина десь постаралася, по суті, таким чином, і відповідно ця справа, по суті, розвалилася. Ну, але коли вже буде закон, ну, тоді вже буде по-іншому, і такі справи можна буде доводити вже до кримінальної відповідальності тих корупціонерів. Ну, знаєте, що мене трошки так напрягає те, що все-таки люди бачать, що це може бути ефективна боротьба з корупцією. Але взагалі це може бути тільки допоміжним фактором, так? Допоміжним, але не основним. Тому що та ж корупція в оборонпромі, вона ж не тому, що там може бути корупція. Тому що у нас така ситуація, що людина, яка перемагає на президентських виборах, потім призначає своїх друзів, кумів на різні посади. Від генпрокурора до замсекретаря Ради національної безпеки і оборони, яка курує це. В цьому ж проблема. Попробуйте в Сполучених Штатах Америки призначити якогось свого людину там на якусь посаду. Це треба пройти всі слухання в Конгресі, відповідні комітети, так, палата представників, сенати, там все розкриють сканером, так? Тільки декілька посад, наприклад, там радник з питань національної безпеки, його не слухають або не дають добро Конгресі. Все інше, це треба пройти оце сито. От у нас в цьому проблема. Щось багато-багато, це патронажна служба, як то кажуть. Так? Приходить якийсь-небудь чиновник, міністром, тягне за собою всіх своїх близьких, родичів, земляків, ну, депутизм, і таке інше. Це прямий зв'язок з корупцією. А як ви бачите, розумієте, проблема є в тому, що реально корупціонерів не притягнуть до відповідальності. Ніби є докази. Ну, пам'ятаєте, я очолював... Якщо свої, ну, Олег, ну, якщо всі свої, ти своїх привів, так? Знаєте, вони всі працюють. Не всі свої. От потім, майже всі. Потім от ті, які були при владі, так, які грабували корупціонери, так, потім вони беруть якийсь там пакет грошей, несуть це, і вони стають своїми. Розумієте? Такі. Бо не можуть бути всі, не можуть, як ви кажете, 700 тисяч бути свої. Відповідно, і влада потім, правоохоронні органи їх прикривають. Поки в нас не буде працювати система судова, так, ну, зараз, може, як запрацює антикорупційний суд, можливо, легше буде антикорупційним органам працювати. Все-таки є прогрес, тому що коли був Янукович, тоді його син Саша стоматолог. Всі ці схеми. А сьогодні все-таки це син тільки першого заступника голови, тобто першого заступника секретаря РНБО займався цією, ну, нібито корупцією в оборонпромі. Все ж таки не син президента, але це прогрес для України. Ну, давайте дочекаємося розслідування і результатів. Так. А скажіть, ви взагалі вірите в об'єктивне розслідування і якихось наслідків? Да, так, ось скажіть, що в парламенті? Чому так кволо, мляво? І ТСК не створили там. Що там відбувається? Я вже наголошував. Так, я колись очолював робочу групу по розслідуванню багатомільярдних фактів корупції уряду там Азарова і потім уряду частково Яценюка. Про які заявив Гордієнко, це екс-голова фінінспекції, на 7,6 мільярда. Ми, по суті, довели, що ті гроші, 7,6 мільярда, державними підприємствами, там «Укрзалізниця», «Укрпошта», іншими державними підприємствами, були корупційним шляхом вкрадені в держави. Відповідно, ви думаєте, що хтось відповів? Ні. Тому що поки в українському парламенті не буде проголосований закон про тимчасові слідчі спеціальні комісії, яка буде чітко регламентувати для народних депутатів. По суті, народні депутати тоді будуть працювати як слідчі органи. А, можливо, так. Тому що депутати, вони партійні інтереси, вони ангажовані. Ну, і не можна їм давати функцію слідчих. Але там не один депутат. Да. Там є депутати зі всіх фракцій, позафракційних. А це взагалі, це функція? От є ситуація в Сполучених Штатах Америки.
Там корупціонер, якщо йде на таку робочу групу, тимчасову слідчу комісію, в нього ноги трясуть. І він точно сяде за свій злочин. Але, а в нас, подивіться, одна робоча група, тимчасова слідча, зараз тимчасова слідча комісія, знову Поганцюк, принаймні якийсь прогрес трохи є. Але зараз тимчасова слідча комісія по оборонпрому за минулі роки, і ми зараз доєднали оцю справу також. Ну, ви що думаєте, що це буде? Зрозуміло. Тобто не буде, поки не буде судова система працювати, і не будуть реальні вироки. Ну, добре, якщо будуть депутати слідчими, а коли вони будуть виконувати свої функції? У них же мандат не слідчого. І не всі ж мають фах юридичний для того, щоб бути слідчим. В цю групу буде входити так само слідчі, там, якщо потрібно, з Національного антикорупційного бюро, з Генеральної прокуратури, з Антикорупційної прокуратури. І, відповідно, тоді разом доводити до кінця, до логічного завершення. І тоді, як і політично, так і реально, тоді і судді будуть бачити, і слідчі, що справа розслідується об'єктивно, і реально винуватці того чи іншого корупційного злочину мають відповідати і сидіти за ті злочини. Ну, тоді, може, все-таки цю комісію, так, рішенням парламенту, залучати професіональних прокурорів, слідчих, звичайно. Спецпрокурор, наприклад, як там Мюллер в Сполучених Штатах Америки розслідує, бюджет для цього має бути, так, бюджет відповідний, спеціальний має Верховна Рада проголосувати. І хай ці прокурори під контролем і наглядом народних депутатів займаються розслідуванням. Ну, давайте, власне, подивимось реакцію народних депутатів. Це цікаво, власне, наскільки вона повинна бути, ця реакція, оптимальною щодо ситуації навколо статті про незаконне збагачення. Нагадаю, що суспільство негативно сприймає скасування статті про незаконне збагачення, і про це заявив у стінах Верховної Ради народний депутат Павло Кишкар. Він, до речі, каже, що суд конституційний достатньо, як він вважає, обґрунтував своє рішення. Давайте послухаємо. Люди негативно сприймають те, що фактично 65 справ, які вже розслідуються, будуть закриті за наслідками того, що скасували. Хоча рішення Конституційного суду, якщо в нього вчитатися, воно абсолютно обґрунтоване і логічне. Власне, що значить обґрунтоване і логічно? Якщо нелогічно в тому, нелогічність полягає в тому, що чиновника не є, презумпція не може до чиновника, який працює за рахунок державного бюджету, тобто за публічних фінансів, так? За рахунок публічних фінансів, до нього не діє правило презумпції невинуватості, навпаки. Ну, це пов'язано, напевне, з тим, що декотрі депутати просто не володіють темою. Закон, але право – це ж більше, ніж закон. Право – це і справедливість, це і логіка інша, логіка соціальної справедливості, так чи ні? А не тільки юридичного крючкотворства і догматики юридичної. Звичайно, ви знаєте, що в нас просто корупція процвітає. Знаєте, якщо б це було десь якісь європейські, і то там також є і незаконне збагачення і так далі. Тим більше, що ми виступаємо за те, щоб те саме НАБУ напряму могли перевірити декларацію і дати висновок. А зараз, ви знаєте, через НАЗК, НАЗК там невелику кількість декларацій перевіряє. Відповідно, цілий механізм і ціла система. І ще зараз, по суті, забрали за незаконне притягнення до кримінальної відповідальності за незаконне збагачення. Але, знову ж таки, ну, реально НАБУ, антикорупційна прокуратура, вони мають чим займатися. От по останніх звітах НАБУ веде справ корупційних на 196 мільярдів гривень. Відповідно, ті гроші треба повертати назад до українського бюджету. І реально ці гроші, якщо б були повернуті, наприклад, тих навіть не 100 мільярдів було б повернуто. Знаєте, якби реально допомогли ті 100 мільярдів? Повернули скільки за 2018 рік? Там десь 60 тисяч доларів, по-моєму. 140 з половиною тисяч гривень повернули. За 365 мільйонів, по-моєму, спочатку створення. Це мало. Я кажу про НАБУ. Але йдеться про звіт за 18 рік, 140 з половиною тисяч гривень по реальним справам за вердиктами суддів. А в інші, звичайно, це жахливі речі. До речі, ще один момент, на який варто звернути увагу. От, наприклад, Роман Семенуха, Самопоміч, він говорить про те, що таким чином було знівельовано всі здобутки Майдану, і це дуже погано вплине на наші євроінтеграційні процеси. Давайте послухаємо, і це запитання, власне, до вас спрямуємо. Це без перебільшення ставить під загрозу взагалі
здобутки Революції Гідності, Євромайдану в 2014-2015 роках. Це без сумніву ставить під загрозу далі українські прагнення, європейські, вірніше, вибачте, прагнення, про що вже вчора низка європейських політиків визнали. Це дуже небезпечний прецедент. Ваш коментар з приводу євронамагань відповідно нашого іміджу? Ну, справді, Роман згадав про Майдан, про Революцію Гідності. Ну, практично ні одного пункту не виконано. Ну, люстрація, ну, як така, не відбулася. Зняття депутатської недоторканності не відбулося. Нове законодавство виборче немає. Боротьба з корупцією немає, хоч створені антикорупційні органи. Ну, і звичайно, що наші міжнародні партнери, ну, також великий знак питання тепер ставлять для української влади. Ну, і що щодо скасування цієї статті про незаконне збагачення. Ну, і загалом, тобто ми, українці, десь на якомусь там 65-му місці, власне, по боротьбі з корупцією в світі, з 77, по-моєму, країн. Ну, це просто неприпустимо. Ну, і якщо ми реально, але це залежить від українців зараз. Як українці будуть голосувати за президента, за кого? Ясно, що потрібно голосувати за ідейного державника. Зараз якраз про це і більш конкретно. Ну, переходимо на увазі Руслана Рушлинського, правильно? Давайте не будемо тут називати прізвище, рекламувати. Ми в рамках виборчої кампанії працюємо. Але тема цікава, і ви зробили правильний перехід. Виборчі процеси 44-2. Наскільки я розумію, два кандидати, Андрій Садовий, і, якщо не помиляюсь, Дмитро Гнап, вони, власне, віддали, ну, як заявили про те, що віддають... Що вони знімаються. Знімають свої кандидатури і свої електоральні, власне... І що закликають своїх прибічників підтримати кандидата. Так, тобто свою електоральну прихильність вони передають іншому кандидатові. Це початок серйозних рухів, я навіть сказав, тектонічних. І давайте послухаємо коментар. Зараз з нами на зв'язку Олександр Мартиненко. Добрий вам вечір, пан Олександр. Пан Олександр Мартиненко, генеральний директор Інтерфаксу і відомий медіа і політичний експерт. Олександр Ленович, будьте ласкаві, поясніть нам, ми на початку серйозних метаморфоз, адже кандидати, вибачте, що вживають такий термін, почали зливати свої власні можливості і передавати їх іншим кандидатам. Що це означає? Ми побачили процес кристалізації? Я би так додав би, Олександре. Можливо, це все ж таки Садовий оцінив невеликі свої перспективи і вирішив вийти з гри. Так? Ну, по меншій мірі, так, красиво. Можливо, це якась стратегія, розрахована на конфігурацію другого туру, щоб в другий тур вийшли певні кандидати, які вигідні, там, наприклад, для Садового, там, для Гриценка. Можливо, це на парламентські вибори. Як ви думаєте тут? Ну, звичайно. Це не гра на президентські вибори, тому що всі розуміють прекрасно, я думаю, що Андрій Садов розумів, що шансів ніяких немає, але він думає про майбутнє, про осінь, про те, що треба якось обратись і бути фактором, продовжувати бути фактором в українській політиці. А я так розумію, було побоювання у нього небезпідставні, що партія «Самопоміч» в тому вигляді, в якому вона була, вона вже може просто наподавати бар'єр. І тому, і дійсно, потрібно було чи злиття. Ну, знаєте, це завжди питання, як з анекдоту, це злиття чи поглинання. Так от, ну, потрібно було, скажімо так, створити щось нове, враховуючи те, що є більш популярний лідер Гриценка, більш популярний лідер Садовий, звичайно. І отак от об'єднати лідера Гриценка з можливостями партії «Самопомічі» таким чином потрапити далі. Я думаю, що попереду вони ще непрості розмови про приводу того, хто буде в якої кількості в списку, з якої хто від громадянської позиції, хто від «Самопомічі». Але це вже питання на літо. А поки що це просто там крок в майбутнє парламент. А якщо подивитися на бонуси або навпаки мінуси інших кандидатів, які сьогодні в фаворитах, які претендують на вихід у другий тур. Ну, грубо кажучи, чи буде сприяти це виходу Гриценка в другий тур? По-друге, чи програє тут, більше втратить тут Порошенко?
і більше отримає Тимошенко, яка може вийти у другий тур до Зеленського. Я так розумію, що Зеленський вже, ну, великі шанси бути вже в другому турі. Ну, звичайно. Ви знаєте, я не думаю, що це оце злиття чи поглиняння, ми ще не розуміємо до кінця, воно якось вплине на шанси перших трьох кандидатів. Тому що я знаю, що там у Гриценка, в громадській позиції є великі сподівання, що це дасть кумулятивний ефект. Ну, тобто, люди подивляться, вони вже збираються там, об'єднуються, тому треба туди тягтися. Я, чесно кажучи, в цьому не впевнений. Я був би радий за них обох, якщо б, точніше, за Гриценка, якщо б це сталося. Але мені здається, що все ж таки це може дати арифметичний ефект, безумовно, тому що їх електорати, вони перетікають не до одного, вони абсолютно схожі, тому все, що мав Садовий на цей момент, Гриценко, безумовно, отримає. Наскільки це вистачить йому зайти у другий тур, ну, є, як розумієте, є великі проблеми, тому що, як ви сказали, у Зеленського шанси максимальні, у Порошенка шанси великі, у Тимошенка шанси є. І влізти в цю трійцю буде, ну, як мені здається, важко. Але, знов-таки, ну, це ж великий електоральний цикл, ми ж про це вже неодноразово говорили, і навесні він не закінчується, а продовжується. І головний для багатьох цикл восени, коли переможців буде більш ніж один. А переможців буде всі, хто подолав бар'єр. І от це, в принципі, крок до входження в склад цих переможців осені. А зараз на другий тур електорати там досить чітко поділені. Я не впевнений, що я знаю, що є розрахунок у деяких, що люди, виборці Порошенка, потенційні, подивляться на все це, тому що вони близькі, умовно кажучи, ті націонал-демократичні в великій кількості. В Західній Україні вони подивляться і прийдуть. Треба спитати соціологів і фокус-групи. Мені здається, що навряд чи. Олександре, але про соціологію ви торкнулися цього питання. Чим ви поясните, перед тим, як, або, власне, у той час, коли Садовий робив цю заяву, з'явилися паралельно дивні кампанії з соціологічними опитуваннями, які там говорили про високі його відсотки. Це маніпуляції, це замовлення, це там, я не хочу говорити про продажні соціології, але як це все пояснити? Навіть сам Садовий говорив про якісь 10%. Високі відсотки Гриценка чи Садового? Садового. А, ну, розумієте, коли йде переговорний процес, кожен викладає, значить, на стіл переговорів все, що у нього є, для того, щоб отримати якомога більшу долю в майбутньому проєкті. Тут, в принципі, соціологія, вона була дуже на часі. Як вони з'явилися і хто її робив, це... Олександр, ще одне питання, але трошки з іншої теми. Ви були в Мінську на зустрічі з президентом Білорусі Лукашенка. Ну, ми бачили вас по телебаченню. Ви сиділи там. Скажіть, чого нічого вас... Нічого від телебачення не сховаєш. Да. От так що, що там, чого він збирав вас всіх? Там були, я так розумію, і російські ЗМІ, і наші були ЗМІ, да, українські? Ну, що, основний меседж, було... що він хотів сказати всім журналістам, там і його чиновники всі сиділи, Висуря сидів в цій залі. Знаєте, насправді це дуже, я вперше був на таких от, чесно кажучи, мені було просто цікаво. А насправді українських ЗМІ там були двоє, це був я і 112 канал. А я ж поїхав, тому що було цікаво, що це за захід, тому що я про них багато чув і ніколи не бачив. Я можу сказати, що це досить таке важке випробування для всіх учасників. Тому що він продовжується 7 годин 20 хвилин з перервою на 10 хвилин. Для нас, як розумієте, незвично. І те й для всіх теж. В принципі, я так розумію, що подібні спілкування з народом практикував останній Фідель Кастро. І Чавес ще. Ну, Чавеса, да, я просто не бачив, а Фідель Кастро я бачив сам, я розумію, що це таке, так от це було схоже. Олександр Григорійович говорив про все. Тобто там було ж від договору про ракети середньої малої дальності по хокею, причому про хокей, здається, було більше. А він досить професійно розібрав всю гру команди Мінського «Динамо» і збірної своєї екстраліги. І взагалі це було досить. Ну, я бачив, що це його дійсно хвилює. А навіщо, і, ну, крім цього, якщо серйозно, він дійсно говорив багато, і найбільш цікаво, що було це про відносини з Росією,
це так окрема розмова, і але я, чесно кажучи, багато зрозумів від того, що він міг мов сказати. Ще це вже було цікаво. Ну там Олександр, він говорив про те, що одна валюта буде у Росії, Білорусі буде, знаєте, одна валюта. Це вирв... чесно кажучи, це було вирвано з контексту, тому що знаєте, не завжди зрозумієш, коли Олександр Григорович шуткує, коли говорить серйозно. Так от, говорячи про одну валюту, він сказав, що я з Путіним говорю, хочете одну валюту, давайте, але де буде емісійний центр? Він, Путін питає, що в Мінську? Я кажу, ні, давайте в Смоленську. А, чи в Пітері, але це має бути інша валюта, не російські рублі, не білоруські, а щось інше, ну і так далі. Ну це була така, знаєте, фантазія про майбутнє. І це не було головне, головне було те, що було чітко сказано російським учасникам. І взагалі я розумію, що до Кремля звертався, що ребята, не треба нас наїбати. Дякую, Олександре. Ви знаєте, ми з великим задоволенням вас запросимо до нас в ефір і деталізуємо власне цю цікаву історію, бо вона дійсно є такою неоднозначною. Олександр Мартиненко. Давайте про Україну. Якщо можна, два слова буквально. Да, дуже він коротко сказав, що президентом буде Порошенко. Це я його питав взагалі про передвиборчу кампанію в Україні. Він сказав, що президентом буде Порошенко. Я спитав, точно знаєте? Говорить, точно, я знаю. Дякую. Так, а от ми спитаємо Олега Суховського. Так що, точно знаєте, хто буде президентом? Ну, я думаю, що ніхто не знає, тому що ще до виборів практично місяць залишився. І, відповідно, будуть вже українці визначатися більше за два тижні, за тиждень до виборів. І бажано, щоб перші українці пішли на вибори. І саме основне, щоб не продавали свої голоси. Тому що продаючи свої голоси, це продаючи майбутнє для себе і дітей. А от давайте про парламентські вибори. Так, не будемо президентські. Дивіться, Мартиненко якраз Олександр сказав, що це більше на парламентські вибори, це об'єднання. Так? Чи не отримаєте ви конкурента серйозно на парламентські вибори? Громадянська позиція, Самопоміч, я не вживаю прізвищ, так? І не говорю про президентські. Ви вже вживали неодноразово. Ну, в даному випадку. От що ви будете робити? Тому що у вас давня і така серйозна партія, давня ідеологічна партія. Але конкурентів багато. Можливо, частково електорати пересікаються, але не дуже і пересікаються. Але якщо брати, так, ну, природньо робити об'єднання перед виборами. Ну, наприклад, як це зробили об'єднані націоналістичні сили, так, коли висунули Руслана Кошелинського. Відповідно, вже пізніше, коли ти бачиш, що в тебе нема рейтингу відповідного, так, там, виходити в другий тур, і ти там вже скидаєшся на іншого кандидата. Ну, це трошечки неприродньо. Ну, і тим більше, що ми знаємо, ну, загалом, скільки є кандидатів, і, відповідно, тут йде величезна гра українських олігархів, які фінансують кампанії. Ну, ви знаєте, хвилина реклами – це десятки тисяч гривень. І, відповідно, таким чином… Хтось каже, що є і західноукраїнські олігархи, які фінансували Садового, які побачили, що в нього рейтинг не приростає. Тому вони сказали, що потрібно вирішувати питання, фінансувати програш вони не будуть. Але так що є західноукраїнські… Є про те розмови, що і американська сторона зацікавлена в фінансуванні на заході політичних течій, в тому ви числі знаєте, і поляки. Тобто, ну, є інформація, зокрема, від української розвідки, що Росія виділяє 350 мільйонів доларів на вплив на вибори і президента, і потім парламентські в Україні. Тому що Росія хоче мати більше проросійських депутатів в українському парламенті. То, чого ми так само, українці, не можемо дозволити? Олег, ну, ні, ну, логічно тут. Я просто про те, що олігархи не тільки на сході України живуть і в центрі, а є і на заході України. Але дивіться, в національно-патріотичному полі дуже багато потужних гравців з'явилося. Дивіться, ваша партія, так? Об'єднання з національним корпусом, так? І ну, правим сектором. Далі, є от ну, це якраз правий сектор, ОУН, правильно, СІ-14. Традиційні, так, традиційні, тобто, націонал-патріоти. Всі нові об'єдналися, так, зараз правильно, навколо Кошелинський, єдиного кандидата. Далі, Гриценко, Садовий, ця сфера. Далі, УКРОП. Далі, Порошенко. Чи не забагато тут конкуренції в цьому національно-патріотичному полі? Ну, так, має там і свої, ви знаєте, виборців, що, своїх виборців і Тимошенко. Ну, що електорат національно-патріотичний, він значно зріс. Чому? Тому що, ну, наприклад, до війни, до анексії Криму, 78% було українців, 22% нацменшин.
коли відійшов тимчасово, я надіюся, Крим, і коли йде війна на частині Донбасу, відповідно, зараз 92% є українці. І більш гомогенне. Так, з яких 65% українців такі патріотично налаштовані, національно свідомі. Так? Ну, навіть якщо брати останні опитування КМІС, ну, навіть за НАТО, так, курс, відповідно, підтримують вже 57% українців. Можливо, навіть і тих 65% будуть підтримувати, навіть більше, коли, ну, ті, що прийдуть саме проголосувати, якщо би був референдум. Ну, але зараз, дякувати Богу, що ми маємо цей стратегічний курс, затверджений, проголосований, і він є зараз в Конституції. А що це нам дасть? Що це дасть нам? Ну, звичайно. От, наприклад, декларування у Конституції. Що це дасть для звичайного українця? Це вже буде чіткий напрямок до європейського. Але в засадах зовнішньої політики багато років тому назад прописано. Точно, ні. Точно ми не будемо йти. Ну, ви пам'ятаєте, коли прийшов Янукович, він зняв ті статуси, ми, по суті, були нейтральною країною, і тому Росія тим скористалася і напала на Україну. Це неправда. Вибачте, але, Олеже, хочу з вами посперечати, дозвольте. Янукович останній рік... Добре, скажіть, будь ласка, якщо ми би були в НАТО, а ми мали такі можливість в 2008 році, Росія би напала на Україну? Росія би анексувала Крим? Я про інше кажу. Я кажу про те, коли безпеку. Ви говорите, що Янукович, коли прийшов на посаду, не перебивайте, одну секундочку. Коли прийшов Янукович, він усіх нас готував до євроінтеграції. І останній рік, власне, цієї дійсної справи виявився невдалим і для нього, і для України в цілому. Але я пам'ятаю програми про колосальні гроші, які виділялися на співпрацю з НАТО, і відповідно програми співпраці з НАТО. Це було раніше. Це було частково почалася співпраця, коли був Кучма, і потім продовжив вже Ющенко. До 2014 року. В 2008 році нам взагалі мали дати ПДЧ. Але пам'ятаєте, тоді регіонали з кульками помаранчеві почали між собою сваритися. В кінцевому привели режим Януковича до влади, і потім ми, по суті, стали нейтральною країну, чим скористалася знову ж таки Росія. Я думаю, що в нас ще буде багато нагоди поговорити про це більш предметно, але все-таки до виборів повернемося. От в другому турі кого ви будете підтримувати? Ви, націоналісти, партія «Свободи». Якщо буде Зеленський і діючий президент, або Зеленський, Тимошенко. Ну, я думаю, що в другому турі має бути Руслан Кошулинський. Я тільки за, щоб він був у другому турі, але якщо я гіпотетично моделюю ситуацію. Якщо буде, супереч голосів виборцям, все ж таки Кошулинського не буде в другому турі. Кого ви тут більше? Ну, невідомо. Тут невідомо, кого буде підтримувати електорат саме націоналістичний, «Свободи», але будемо надіятися і працюємо над тим, щоб все ж таки в другому турі був державник, ідейний Руслан Кошулинський. Ну, а хіба Порошенко не державник, а Тимошенко не державник, а Зеленський, ну, не державник? Вони всі ж українські громадяни. Ну, знаєте, якщо б вони були, ну, тобто ці, кого ви назвали політики, ну, окрім Зеленського, ну, вони вже були багато разів при владі, і їм треба було тоді показувати, і зараз показувати для українців. А якщо українці зараз доведені до бідності, мільйони українців виїжджає. Ну, якщо треба було армію будувати, державу будувати. Якщо нам треба було армію будувати, державу будувати, там на війну гроші витрачати 5% ВВП. Знаєте, це ж теж, ну, об'єктивно. На війну, ну, якраз ми зараз пропонуємо депутати від «Свободи» і вносимо свої правки, щоб саме 5% ВВП йшли не загалом на силові всі структури, а саме на українську армію. На оборону. Так, на оборону. І, відповідно, щоб ми так само переобладнували наше військо до стандартів НАТО, якщо ми хочемо йти в НАТО. Ну, може, тоді військовий бюджет треба зробити більш відкритий для парламентарів. Я не кажу для суспільства, так, тому що, ну, не всі статті військового бюджету деякі статті мають бути засекречені. Ну, так? Не тільки відкриті. Ну, наприклад, те саме «Укроборонпром», так званий, який створив ще Янукович, так, щоб контролювати всі оборонні підприємства, ну, треба ліквідувати. До речі, їх скільки у нас? Десь 450. 450, державних тільки підприємств. Ну, це, що стосується оборонного сектору. А що стосується загалом, то десь 3 чи більше тисяч державних підприємств. Так. Можливо, деякі підприємства, які є там неліквідні, можливо, треба навіть дати, якщо є бізнесменів, є розвиток, тих, навіть за 1 гривню їм віддати. Так? Але в обмін на інвестиційні зобов'язання. Основне, що ми говоримо, щоб
по-перше, були прийняті наші закони антиолігархічні. Це ліквідація приватних олігархічних монополій. Виведення офшори. Тому що реально олігархи зараз тримають енергетичний бізнес в своїх руках і диктують ціни на газ, на електроенергію, тобто на комунальні послуги. І в нас навіть є закон, щоб повернути стратегічні підприємства. Тобто ви пропонуєте націоналізацію? Такі як облгази, обленерго, газорозподільчі системи. Відповідно, повернути в руки держави. Як це, націоналізація? Можливо, з якоюсь компенсацією. Тому що ви що хочете сказати, що ті підприємства були там якось прозоро куплені тими олігархами? Ні. Вони, по суті, були корупційним шляхом вкрадені в української держави і в українського народу. І таким чином нам треба працювати над тим. Треба повернути гроші з офшорів. Це десь близько 150 мільярдів доларів. Влити в економіку держави. Нам тоді не треба буде просити з протягнутою рукою Міжнародний валютний фонд, дайте нам мільйон, два чи мільярд, два. Тобто, тим більше, знаєте, на що зараз орієнтується влада? Влада зараз орієнтується на українських заробітчан, так, які офіційно через банки там 11,6 мільярдів перерахували в Україну, а ще неофіційно, ще мінімум 5. Завезли з собою. Відповідно, навпаки, потрібно створювати програми, давати дешеві кредити на бізнес. І про це, Олег, ми поговоримо з вами через декілька заробітчан в Україну. І не тільки заробітчан, а тих студентів, які кожного року закінчують західні університети. Ми підтримуємо всі позитивні ініціативи, які ведуть на користь України. Тому що в нас уже чи ефективна пропозиція доносити на корупціонерів за винагороду? 77% вважають так, 23% вважають ні. Ну, бачите, вже такі Зеленський 14... веде і правильну кампанію розлюди. Так, голосів так, ми маємо, голосування триватиме і надалі. Зустрінемось буквально за мить. Народний депутат Олегу Суховському. Дякую вам. Представник Українського об'єднання «Свобода». Дякую. Народний депутат. Залишайтесь з нами і надалі. Буде друга година, дуже цікава. Так що теж чекайте.